Наскільки вже схуд український бюджет без кредитів МВФ? Чи є світло у кінці тунелю в переговорах з фондом? І чи виживемо ми, якщо грошей нам не дадуть? Про це ми прямо зараз поговоримо з самим міністром фінансів Сергієм Марченко. Він гість студії «Подробиць тижня». Я вітаю вас, пане Сергію. Дякую, що завітали в цей вихідний день. Ну, що ж, з ваших слів зрозуміло, що гроші фонду нам потрібні були ще вчора, так? Ми можемо їх реально отримати в цьому році чи ні все ж таки? Звичайно, ми над цим працюємо. Ми робимо все можливе для того, щоб домовитись. Це досить непрості перемовини. Враховуючи те, що ми постійно спілкуємося онлайн, це також накладає певних незручностей. Тому що, умовно кажучи, якщо б місія приїхала в Україну офлайн, вони були з нами, ми поспілкувалися, ми визначили якісь матриці, якісь зобов'язання, то в онлайн-спілкуванні ви втрачаєте дуже багато часу на пошук тих компромісів, там, де, можливо, ви швидше знайшли рішення. Плюс різниця у часі також додає певних проблем. Але в цілому ключове наше завдання – це виконати домашнє завдання. І тоді, я думаю, що проблем не має бути з МВФ. Ну, як я бачу цю проблему, проблема виконання домашнього завдання від МВФ, вона все ж таки справа колективна. І не все там залежить від Міністерства фінансів і особисто від вас. Ну, не вам же боротися за те, щоб запрацювала Вища рада правосуддя, так? Там, не вам боротися з корупцією в цій країні. Вам допомагають ваші колеги по уряду та владі, чи ні все ж таки? Звичайно, це не тільки відповідальність міністра фінансів. Тому що міністр фінансів має включати кнопочку «Аларм», коли є там певна проблема, і всім у владі сигналізувати, що ми маємо зараз швидко прийняти необхідні закони. Але разом з тим, згадайте 20-й рік, коли Конституційний суд прийняв декілька рішень, які нас відкинули до попередніх програм. Вони сказали, шановні, ви ж ці рішення приймали вже давно, це зобов'язання попередніх періодів. Ви спалили зошити з трирічним домашнім завданням. Поверніться, будь ласка, до цих зобов'язань і відновіть їх. Зараз тільки про це йде мова. Тобто основні ключові перепони в співпраці – це не про нові зобов'язання, це про попередні зобов'язання попередніх періодів, які ми маємо знову ж таки відновити. Добре, розглядаємо варіант катастрофічний просто для України. Гроші нам в цьому році не дадуть. Чим наповнювати бюджет? У нас є план Б для цього чи ні? Виконати бюджет до кінця року? Дивіться, ми... Чи все ж таки... Це наріжний камінь. Міністр фінансів завжди прагматичний. Ми дивимося оптимістично в напрямку перемовин, тобто ми бачимо певний прогрес. Останнім часом він досить такий успішний. І останній дзвінок, який був у прем'єр-міністра, він свідчить про те, що ми зараз наближаємося до порозуміння по деяких питаннях, які були ще буквально місяць тому, два місяці тому, майже складно реалізовувати. Зараз ми вже бачимо світло в кінці тунелі. Тому ми йдемо по цьому сценарію, він для нас основний. І інших сценаріїв ми можемо розглядати, в принципі, але вони є небажані, тому що вони мають відповідні наслідки. Тому я б хотів би говорити про сценарій основний, і ми зараз на нього максимально наближаємося. Давайте про інші бюджетні виклики, які не були заплановані наприкінці минулого року, коли бюджет ухвалювали, чергові 8 тисяч від президента для допомоги бізнесу. Їх же ж в бюджеті не прописували. Гроші будуть, не буде проблем з виплатами? Проблем з виплатами не буде, тому що в нас був перехідний залишок ковідного фонду, ми його зберегли. І зараз ми можемо її використати на виплату підприємцям. Скільки тобто взагалі... зміни до бюджету не потребують. Скільки взагалі? Є якісь цифри? Скільки взагалі українська економіка вже втратила за цей останній рік за час локдаунів різних форм? Ну, можна сказати, цифри минулого року. 4% ВВП ми втратили фактично через ковідний рік. Але це падіння, воно є досить таким незначним порівняно з іншими країнами. Тому що інші країни, в тому числі провідні країни світу, багато втратили ВВП в саме період пандемії. Ми тут, скажімо так, зробили все можливе, і в нас і вплив на економіку, на бюджет був мінімальним. Ну, негативний вплив на економіку ще один фактор здійснив. Це Україна пережила найбільший річний відтік іноземних інвестицій минулого року. І він був рекордним за 20 років. Чому? Від нас іде іноземний бізнес, як ви вважаєте, і які наслідки це буде мати для української економіки, і як довго ще? Дивіться, рік 20-й, він взагалі, можна сказати, відрізняється від катастрофічний. І тому рішення інвесторів про вкладення коштів якраз передбачали саме наявність пандемії, наявність закритих кордонів.
І я не бачу в цьому особливої проблеми. У нас типові рішення, які маємо зробити, це те, що ви згадували, це судова реформа, це реформа правоохоронних органів. Саме над цим рішенням потрібно попрацювати, і тоді у нас проблеми з притоком інвестицій не буде. Прийдуть гроші з фонду і повернуться гроші інвесторів. Це ви хочете сказати. Добре. Скільки грошей у нас заплановано на боротьбу з коронавірусом цього року? Їх не вистачить, звичайно. Швидше за все, дивлячись, як розвивається ситуація. Дивіться. Чи є резерви, щоб його наповнювати? Дивіться, я вам хочу сказати, що у нас по результатам першого кварталу перевиконання доходів 10 мільярдів гривень. Тобто в нас є певний запас. Крім того, на ковідний пакет, так званий, ми передбачили 16 мільярдів гривень. Крім того, перехідні залишки ковідного фонду 6 мільярдів гривень. Тобто є всі підстави. Щось наперед ви собі є, приватили. У нас є, знаєте, як кажуть, там, не то, що це не приховані резерви, але вони є. Тобто на всякий випадок у нас є можливість швидко змобілізувати ресурс, необхідний для рішення питань. А є у нас можливість, останнє питання, дуже коротко попрошу, час ми вибрали. Чи є у нас можливість все ж таки хоча б повернути доплати перехідного періоду медикам? Вони їх не отримують з 1 січня, у нас бракує зараз лікарів. Чи можете ви з МОЗ разом вирішити якось це питання? Всі ковідні доплати здійснюються. Це не ковідні, це доплати перехідного періоду, вони були пов'язані з реформою, з медреформою. Це питання вже до НСЗУ, до запровадження реформи. Ми вважаємо, що якщо заклад перейшов під управління НСЗУ, він має вже отримувати за послуги. І тому перехідні залишки, це було, знаєте, тимчасове рішення. Якщо є потреба дофінансувати певні заклади, тут треба задати питання, чому вони ще не перейшли на обслуговування за медичними гарантіями. Зрозуміло, як завжди, чітко, по справі. Дякую вам за цю розмову. Міністр фінансів Сергій Марченко був гостем подробиць тижня.